Після минулих затримань вже 197 кримсько-татарських дітей залишились без батьківської опіки. В організації, яка займається їх підтримкою, «Безимбалар», наші діти заявляють, що всі картки, на які раніше збирали гроші, тепер закриті. Тому закликають усіх бажаючих передавати допомогу особисто, з рук до рук. Збирають гроші для дітей-політв'язнів і на материковій частині України. Громадська організація «Кримська родина» закликає долучитися до акції «Рука допомоги». Для цього відкрито 2 рахунки, куди кожен охочий може пожертвувати посильну суму. Наразі зібрано 37,5 тисяч гривень, кажуть організатори. Ми збираємо кошти, які далі будуть перераховані родинам і підуть на допомогу дітям українських політв'язнів. Я вважаю, що це дуже важливий крок кожного свідомого українця, бо ми маємо гуртуватися і бути ближчим один одного, допомагаючи. Зараз ми намагаємось допомогти таким чином.